Свого сина на схід 4 роки тому відпустила Вікторія Басько. Михайло пішов до воєнкомату добровільно, аби захистити батьківщину. Втрата дитини перевернула життя матері. Миша був такий непредсказуємий і неочікуваний по житті, дуже життєрадісний і дуже добрий. Та я просто знаю, що я багато плакала. Я, ну, цілий рік я не могла з ним розстатися, ну, дуже мені тяжело було. І мені казалось, що через рік мені вже стане легше. Мені чуть-чуть стало легше через 2 роки, і от 3 роки я більш-менш вже прийшла в себе. Вікторія зізнається, відчуває, що її син поруч, тож намагається йому частіше посміхатись. Прощення, любов і жити. Бог нам дав наш срок, Міша дав свій срок, мені дав свій срок. І всім остальним також. Тому треба жити, насолоджуватися, як можна нормально життю, не горювати, не винити, не гнівити. От так треба. Щоб подарувати святковий настрій матерям та дружинам чоловіків, що загинули в АТО, громадські активісти та волонтери влаштували урочистий захід із невеликим концертом. Організатори розповідають, їх головне завдання – не лише поздоровити, а й подякувати жінкам за їхню мужність. Спасибо им, что они воспитали таких детей, которым неравнодушна судьба нашей Родины. Спасибо им, что они позволили уйти, понимаете, не спрятали где-то детей. Эти дети ушли добровольно, эти дети ушли, чтобы жили мы лучше, конечно. Мне хочется сказать и низкий поклон им всем за то, что они воспитали героев в семье. Усім гостям заходу вручили солодкі подарунки, квіти та сувеніри. Також для жінок виконували тематичні пісні. Співаків навіть не зупинило тимчасове вимкнення електроенергії у місті. Можна в міру сміятися і в міру шутити, но ніяк не получиться в міру любити. Привітати жінок зі святом прийшли і бойові побратими їхніх чоловіків. Бійці звернулись не лише до запрошених, а й до всіх жителів Миколаївщини. Всіх наших україночок, всіх наших жінок міста Миколаєва, Миколаївської області хочеться привітати вас міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх діточок, ви наші найкращі. Ради вас ми на сході боронимо нашу державу, обороняємо цей весь мир, це все для вас. Не забуваємо наших жінок, це наші дружини, матері наших побратимів, тому це наш святий обов'язок їх не забувати. У свою чергу одна із гостей заходу – Олена, дружина загиблого бійця, від імені усіх жінок побажала найдорожчого та найважливішого для своїх друзів та рідних. Затишок, мир в сім'ї, любов ближніх. Саме головне, щоб всі наші рідні були здоровими. І, звісно, хочеться миру. Вже ми всі заморилися від цієї війни. Так званої в дужках війни. Саме головне, хочеться миру над головою, і щоб свої наші рідні були здоровими. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.